вечора. Вас вітає вся наша команда інформаційників у студії Наталі Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які відбулись сьогодні в місті та в області. І на початку традиційно про основні події дня. Наклали арешт на майно та особисті документи колишніх співробітників. Черговий скандал довкола ринку «Колос». Наложено арешт на майно. Вони на трудові. Так як вони нові, начальство нове. Весь старий начальник, вони не можуть видати, щоб вони пояснюють. Вони не можуть видати ці трудові книжки. Автопробіг на підтримку Андрія Алімпієва. У Миколаєві намагались відстоювати права заарештованого за розтрату бюджетних коштів генерал-майора. Ми не зможемо поїхати в Харків, ми не зможемо пойти в суд, ми не зможемо побити так, але ми з ними. Миколаївські поціновувачі театрального мистецтва вперше побачили сучасну інтерпретацію історії про Жанну д'Арк. А далі про ці та інші події докладніше. Знову скандал довкола ринку «Колос». Його колишні працівники, які зі зміною керівництва вирішили змінити роботу, не можуть забрати свої трудові книжки. Після спроби отримати документи, людей силоміць вивели з будівлі адміністрації. В чому причина таких дій адміністрації ринку, намагався розібратися Володимир Степанов. Відтоді, як «Колосом» керує новий директор, ці люди не з'являлися на роботі. Пояснюють, керівник набрав нових працівників, а послуги попередніх начебто вже не потрібні. Наразі ж колишні співробітники хочуть лише забрати власні документи та майно, яке залишилося у бухгалтерії. Так як ми не знаємо нових владельців ринку, ми не вступали з ними ні в які трудові відносини, ми не увольняли з прежньої роботи, тобто це відбувалося все внезапно, ми просто прийшли, хотіли забрати трудові, лічні свої трудові книжки, ми з паспортами прийшли, щоб вони хранились вдома. В этой бумажке сосредоточена вся жизнь. Через полтора года мне на пенсию. Где я буду восстанавливать эту трудовую книжку? Колишні співробітники запевнили, що ситуацію можна було вирішити в інший спосіб. Никто нам не звонил, никто нам ничего не говорил. Они могли ж найти, как говорится, посмотреть наши документы, найти нам номер телефона и сказать: «Приди там, такой-то, такой-то, уволься». Или там «Забери свои документы». Можно ж было это сказать? У видачі документів людям відмовили. Коли ж дійшло до застосування сили з боку охоронців, експрацівниці «Колосу» викликали поліцію. Але й правоохоронці, коли розібрались у ситуації, не змогли вирішити конфлікт на їх користь. Пояснили, видача документів не відповідає повноваженням нового керівництва ринку. Наложено арешт на майно. Ну, не на трудове. Так як вони нові, начальство нове. Весь старий начальник, вони не можуть видати, щоб вони пояснюють. Вони не можуть видати ці трудові книжки. Вони можуть видати їх тільки в присутності старого начальника і в присутності слідувача. Генеральний директор ринку Ольга Максименко пояснила, що від початку свого призначення була готова віддати всі документи працівникам. Більш того, не мала намірів нікого звільняти. Керівник підозрює, що людей хтось підбурив не приходити на роботу. Тепер доступу до майна керівник «Колосу» не має, тож нічим допомогти не може. Колишні працівники, однак, не втрачають надію і мають наміри звернутися до прокуратури. Володимир Степанов, Артем Білібов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві майже 40 машин проїхалися центром міста на підтримку Андрія Алімпієва, якого в листопаді заарештували за підозру в розтраті 2 400 000 гривень державних коштів. Підтримати автопробігом колишнього військовослужбовця 299-ї бригади тактичної авіації зібрались рідні, друзі, а також пересічні миколаївці. Учасники автопробігу дії правоохоронців вважають незаконними, а справу проти Алімпієва – надуманою. Ми не зможемо поїхати в Харків, ми не зможемо пойти в суд, ми не зможемо побити так, але ми з ними. Вони повинні знати, що ми підтримуємо, що ми за справедливість, що ми за те, що закон восторжествує, що все буде по-чесному, що ми будемо розвиватися, ми будемо найкраща країна, ми будемо найправильна, найкраща армія, у нас будуть найкращі льотчики і все у нас буде добре. Мы пытаемся доказать людям, что тысячи людей выступили в поддержку, тысячи людей против этой вопиющей несправедливости. Все абсолютно своими силами организован этот автопробег. В автопробігу беруть участь також військовослужбовці частини Андрія Алімпієва, в якій він служив тривалий час. Хочеться його підтримати, підтримати його родину, яка в певній скруті, і допомогти духовно, як мені, як священникові, допомогти духовно, щоб вони знайшли Бога у своїх проблемах.
Нагадаємо, що Андрія Лімпіва 17 листопада цього року затримала військова прокуратура за підозрою в розтраті 2 мільйонів 400 тисяч гривень на користь двох товариств обмеженою відповідальністю при закупівлі пального. На момент затримання підозрюваний обіймав посаду начальника Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. Зараз Олімпієв від посади відсторонений, він перебуває у Харківському СІЗО. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Представники громадської організації «Соціал-демократична платформа» обговорили освітню реформу. Захід влаштували у дискусійному форматі, на зустріч запросили студентів та викладачів миколаївських вишів. Освітня система в Україні залишалась незмінною з моменту набуття незалежності. Втім, з наступного навчального року реформи відбудуться в кожній ланці. Значних змін насамперед зазнають вищі навчальні заклади. Бакалаврат будет 3 года, магистратура будет 2 года. Кроме того, вводится система дуального образования. Говорят о партнерстве между государственными и частными структурами. Это значит, что бизнес может зайти в университет. Процес реформування – це, мені здається, нескінченний процес, оскільки ми досить відстали від освітніх тенденцій Євросоюзу, до якого ми прагнемо. Серед учасників дискусії – третьокурсниця Лариса. Дівчина навчається на факультеті журналістики. Долучилась до обговорень, аби більше дізнатися про освітню реформу. Адже Лариса планує отримати якісні знання та влаштуватися за фахом. Це стосується мене як студентку і як перспективи майбутньої матері, тому що будуть діти, вони будуть жити в Україні, я сподіваюся. І треба знати, що ж чекає майбутнє покоління. Тому що, як ми знаємо, як показує практика, молодь і діти – це те, що рухає суспільство, те, що може міняти країну. Реформа торкнеться не лише вищих навчальних закладів. Зміни у системі освіти відчують і школярі. З наступного року до першого класу діти йтимуть у шестирічному віці та навчатимуться протягом 12 років. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують інформаційну кампанію серед мешканців приватних секторів, адже з настанням зими зростає ризик виникнення пожеж через неправильну експлуатацію пічного опалення та обігрівачів. Цього разу представники служби порятунку проводили роз'яснювальну роботу серед жителів села Нечаяне Миколаївського району. Сказати вам, об'яснити, щоб ви розуміли, що малейша площадь може привести до великого горя. Та це ми в курсі. Рятувальники відвідали понад 20 приватних домоволодінь у Нечаяному. Переважно це багатодітні, малозабезпечені родини, самотні люди похилого віку і ті сім'ї, які проживають далеко від центру села, а також неблагополучні сім'ї. Поспілкувалися з громадянами щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Особливу увагу приділили так званим сезонним ризикам. Фахівці ДСНС розповіли правила експлуатації опалювальних приладів, зокрема печей, газових пристроїв та електрообігрівачів. Також рятувальники звернули увагу дорослих на недопущення фактів залишення малолітніх дітей без нагляду дорослих. Було проведено рейдову роботу, де роз'яснювалися основні правила пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання, печей та куріння у ліжку. Кожній родині рейдовики залишили інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил пожежної безпеки в домівках та екстреного номеру служби порятунку 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Миколаївської облдержадміністрації та народний депутат України Дмитро Ярош відвідали музей АТО в одному з миколаївських вишів. Музей АТО розташований в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. До музею очільника області та нардепа запросили студенти вишу. На початку екскурсії гості поспілкувалися із студентами. Коли сьогодні все менше і менше ми згадуємо про фронт, то, на жаль, серед засобів масової інформації небагато ми маємо можливості почути, що там в самому випадку є. Нардеп та учасник бойових дій Дмитро Ярош розповів студентам про добровольчі батальйони, які захищають Україну на Сході. Не буду ідеалізувати ту всю війну. Мабуть, найбільше із всіх я хочу, щоб вона якомога швидше закінчилася, але закінчилась не за будь-яку ціну, а шляхом нашої перемоги. І ми, українці, маємо всі можливості її завершити переможно цю війну. У всякому випадку, частину Донецької і Луганської областей звільнити – це в силах Збройних сил України.
Заснували музей антитерористичної операції Герой України, командир роти снайперів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Валерій Чебінєєв та його побратими. В експозиції музею під назвою «Полум'я українського сходу» особисті речі військовослужбовців, трофеї, зброя, манекени, частина однострою українських солдат та світлини з зони бойових дій. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська цілеспрямовано і прицільно продовжують вести вогонь по позиціях Збройних сил України та все частіше застосовують міномети різних калібрів, заборонені мінськими домовленостями. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. Зазначається, що ворог не зменшує інтенсивності обстрілів і у вечірній час, а також активізував застосування безпілотників. На Луганському напрямку ще за світлої передоби окупанти із усього наявного піхотного озброєння та 120-мм мінометів вели вогонь по наших позиціях поблизу Травневого. Тут вони випустили понад півсотні мін. Із настанням сутінок ворожий вогонь перемістився трохи північніше у район КПВВ «Золоте». Зокрема, бойовики з 82-мм мінометів та гранатометів обстрілювали підступи до Катеринівки, Новоолександрівки і Кримського, а зі стрілецької зброї і гранатометів – оборонні укріплення біля Золотого. Також з піхотного озброєння російські найманці турбували наших оборонців неподалік Луганського і Зайцевого. На Донецькому напрямку пік ворожої вогневої активності прийшовся на першу половину доби. Зокрема, окупанти активно вели обстріли з мінометів та усього спектру піхотного озброєння у районі Водяного на Приазов'ї та у передмісті Авдіївки. Поблизу Кам'янки наші позиції обстрілював ворожий снайпер. Минулої доби не обійшлося без втрат. Унаслідок ворожих обстрілів загинуло 4 військовослужбовці Збройних сил України. Одного поранено, ще один отримав бойову травму. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна відбулися урочисті заходи з нагоди відправлення 10-го ювілейного потягу єднання Труханівська Січ. В цій акції беруть участь діти з усієї України за маршрутом до потягу. Долучатимуться діти з різних шкіл. Докладніше – наші колеги з військового телебачення. Сьогодні зі столиці стартує потяг єднання Труханівська Січ. Це вже ювілейний 10-й залізничний маршрут. Дітлахи з усіх регіонів України побувають у різних куточках держави, їдучи зі сходу на захід. Схід починає вітати захід тепер вже. І от сьогодні фактично зі сходу вітання отримали і кияни перші. Так, їм подякували військові представники Збройних сил України від військових комісаріатів та військових частин, які знаходяться на зупинках потягу. На малечі чекають пригоди і святкові сюрпризи. В Чигирині ми будемо в резиденції Святого Миколая. Його відкриють резиденцію в черговий раз трошки раніше. Ми зберемо подарунки від Святого Миколая, передамо трошки подарунків тих, що прийшли зі сходу для Черкащини, для центру України. Ми передамо Святому Миколаю, відповідно, візьмемо ті подарунки, які ми далі будемо вести на Хмельниччину, Львівщину, Тернопільщину. Це вже втора поїздка у мене. Ну, перший раз у нас були нескорені ігри, кілометри проходили 25-45, на гори піднімались. Мені подобалось. Мені за те, що захотілося відчути нові емоції, нові враження, нових людей побачити, там познайомитися, країну побачити. Дітей супроводжуватимуть не лише організатори та волонтери. Разом з ними країною проїдеться і військовий оркестр. Подорож триватиме понад 2 тижні. 23 грудня потяг повернеться до столиці. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. 200 тисяч осіб евакуювалися через пожежі в Південній Каліфорнії. Проблиск надії у Ємен впустило судно із гумдопомогою. Ялинкові іграшки польських майстрів прикрашають Білий дім. Про ці та інші події дивіться далі в огляді міжнародних новин. Вогонь охоплює дедалі нові території густонаселеної Південної Каліфорнії. Так, площа пожежі на північ від Сан-Дієго в четвер зросла з 4 до 1000 гектарів усього за кілька годин. Про це повідомляє Державна протипожежна служба США. Та наймасштабніша пожежа палає за 80 кілометрів на північний захід від Лос-Анджелеса. Її площа перевищує 35 тисяч гектарів. Близько 200 тисяч людей були змушені евакуюватися. У місті Вентура сотні будинків уже згоріли і полум'я загрожує сотням інших.
Наше найстрашніше лихо – пальмова ферма там позаду. Пальми спалахують, як смолоскипи. Усе відбувалося поблизу на наших очах. Цього ранку вітер та іскри все спалили. У регіоні палахкотять 4 основні пожежі – уздовж узбережжя Тихого океану від Лос-Анджелеса до округу Санта-Барбара. Пожежі роздуває вітер Санта-Ана. Він дме зі спекотної сухої каліфорнійської пустелі і здатний досягати сили урагану. Вітри й посушлива погода протримуються в регіоні до неділі. У Ємені частково зняли блокаду морських портів і до них змогли увійти кілька суден із гуманітарною допомогою. Три кораблі доставили в Ходейду майже 90 тисяч тонн харчів, а в порт Сафів увійшло судно зі 40 тисячами тонн гуманітарного вантажу. Уперше в єменців з'явився невеликий проблиск надії. Перший гуманітарний вантаж прибув до порту і перші кораблі було пропущено через це залізне кільце контролю, у якому опинилося 27 мільйонів єменців. До Ходейди мають прибути ще 7 суден, які доставлять 180 тисяч тонн продовольчих товарів. Крім того, очікують 3 кораблі з 50 тисячами тонн палива. Це має дещо полегшити скрутне становище єменців. Однак, за словами голови Норвезької ради у справах біженців Яна Егелана, навіть такий обсяг гуманітарної допомоги задовольнить лише малу частину потреб населення. Їм, єменцям, потрібно імпортувати майже все продовольство і паливо. А це означає, що дня має прибувати багато кораблів. Водночас кілька місяців судна взагалі не прибували, або їх було мало. Тому я все ще боюся масштабного голоду. Гелан вважає, що люди в Ємені голодують переважно через блокаду. Її ввела в листопаді коаліція арабських країн, яку очолює Саудівська Аравія. Причиною послужило те, що повстанці хусити запустили балістичну ракету в бік Ер-Рияда. Громадянська війна між повстанцями і урядом Ємену триває з 2014 року. Конфлікт загострився в 2015-му, коли в нього втрутилася арабська коаліція. Такі ялинкові іграшки вже 20 років роблять у польському місті Юзефов. Різнокольорові кулі, скляні Санта-Клауси, сніговики, іграшки, схожі на білий дім чи прекрасний палац. Фантазії майстрів немає меж. У Польщі дуже сильні традиції. Люди люблять Різдво і вкладають серце в таку роботу. Ми все робимо вручну. Однак це не тільки фізичні зусилля, а й частинка нашої душі. Створення ялинкових іграшок вручну – робота кропітка. Усе починається з майстра Склодува. Він надає форму майбутнім прикрасам. Ришард уже втратив лік зробленим кулям. Нарахувавши 500 000, я зупинився. Тож, звичайно, я видав їх дуже багато. У польській компанії працює 50 осіб. Щорічно вона продає приблизно 1 000 000 ялинкових іграшок. Якщо мета велична як свобода, юрба завжди стає народом. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулась прем'єра рок-опери «Біла ворона». Про гру акторів та враження глядачів – далі Валентина Гурова. Історію про Жанну Д'Арк миколаївський глядач побачив у сучасній інтерпретації вперше. Героїня у незвичайному образі вбрана в камуфляж, а історія столітньої війни між Англією і Францією у виставі – про образ сьогодення в Україні. Можна було б і залишитися у рамках цього сюжету вже відомого, знайомого. З однієї сторони історія кохання, з іншої сторони історія боротьби за свою державу. Але автори вклали дуже актуальний зміст, який відіграє сьогодні і стає в резонанс з нашою сьогоднішньою історією. В рок-опері зайняті всі компоненти муздраму – балет, оркестр, артисти драми та вокалісти. Сучасного прочитання матеріалу додали ідеї київських режисера-постановника та балетмейстера. Роботу над виставою почали в серпні поточного року. Дуже легко, як це не страшно звучить. Нам працювалося взагалі в удовольстві. Цей місяць літом, коли ми робили, пролетів просто. Тому що замечательна команда, замечательний театр. Мені здається, що це треба робити для того, щоб зритель розумів, що це про нього, про зараз. Ну,
вот, чтобы этот посыл доходил как-то. Хорошо работал, потому что ребята профессиональные, и, собственно, то, что вы сейчас видите, это большая заслуга артистов балета, то, как они умеют воспринимать информацию, как они могут ее переживать і воспроизводить. У рок-опері два основних склади головних персонажів. У день прем'єри роль Жанни Д'Арк виконала Олександра Студзінська. Актриса розповідає, до цього грала здебільшого казкових персонажів. Це перша головна роль, де мала показати силу та волю. Знаєте, вдалося. Я думаю, что, ну, пусть не на все 100%, естественно, когда актер, артист говорит, что вот, я, все удалось у меня на все 100%, это значит, что артисту уже нечего делать на сцене. Ну, я думаю, что процентов, ну, пусть на 80%, но удалось. Глядачі розповідають, квитки на прем'єру ледь встигли придбати, та не пошкодували, що прийшли. Очень положительно, очень интересно и нравится очень. Игра актеров замечательная. Они у нас вообще молодцы, они у нас лучшие актеры в стране. Это мой любимый театр, мои любимые актеры. Очень хорошо. Театр живет тогда, когда он каждый день современный. Завтра будет другая современная, но на сегодняшний день это потрясающе. Злободневный театр. Там даже не надо сквозь строки читать, а все как в современном государстве. В рок-опері задіяний весь простір театру. Актори з'являлися з глядачевої зали, а оркестр грав на сцені. Щити, камуфляж та гасло «Ніхто, крім нас». А головний персонаж п'єси – Жанна Д'Арк, як прообраз народу, який захищає свою країну. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Танці, вірші та конкурси для малечі у супроводі чарівних ельфів. Саме так розпочався святковий новорічний сезон у Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Традиційно перед кожним спектаклем на глядачів чекає розважальна програма. Цього разу дітей зустрічають помічники Санта-Клауса – різдвяні ельфи. Дружаться кіженьки весь мир веселя, і ми покружимся, тра-ля-ля-ля! Да що там кружиться, давай танцювати! Совсем скоро наступят новогодние праздники. У нас сегодня будет программа, посвященная Новому году, как отмечают и празднуют Новый год в других странах. Поэтому сегодня у нас предновогодняя праздничная встреча. Мы сегодня готовим и маленьких зрителей, и себя к новогодним праздникам. Згодом дітей запросили до зали на саму виставу. Спектакль «Чарівні сни», створений за мотивами казок Сергія Козлова про їжачка та ведмедика. Как тебе спалось? Медвежонок, который дружит с ежиком. Что, что? Показывали спектакль, и как ежик дружит с медвежонком. Ну, как они спали, и как медведь ел снежинки. Мне понравилось. Разом із малечою виставу дивились і дорослі. Казку вважають не тільки цікавою, а й повчальною. Очень нравится, намного полезнее, чем смотреть дома телевизор. Намного познавательнее, ей очень интересно. Она общается с детками, ну и много здесь берет хорошего. Зацепило тем, что оно в первую очередь поучительно для детей. Учит нравственности, тому, чего в нынешнее время, можно так сказать, ну, не хватает. Вистава «Чарівні сни» завершує осінній театральний сезон. З 19 грудня на малечу чекатиме низка новорічних постановок та розважальних програм. Вікторія Чернєвська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І в черговому турі баскетбольного чемпіонату України Миколаїв грав на виїзді проти Дніпра. Яким був перебіг подій та яка команда виявилася сильнішою, дивіться у сюжеті далі. З перших хвилин матчу господарі взяли високий темп і почали відриватися від корабелів. Після першої чверті перевага чинних володарів Кубку України вже сягала 9 очок. У другій ситуація для гостей тільки погіршилась. На велику перерву команди пішли з рахунком 57-37, не на користь команди Співня. Надалі хід поєдинку не змінився. У Дніпра летіло в кошик майже все, а 19 триочкових влучань стали рекордом цього сезону. Остання чверть була майже формальністю, адже очковий розрив складав вже 35 балів. Догравали суперники резервними складами. Заключний період матчу залишився за МБК «Миколаїв» 23-10, що викликало незадоволення головного тренера дніпрян. Четверта четверть була отвратительна,
И было видно, что ребята понимают, что все равно счет, если сократится, то на какие-то на малое количество очков, и просто бросали иногда защищаться. Делали просто то, что вбрело в голову. Втім, успіх був локальним, адже на підсумку протистояння не позначився. 102-80 – розгромна перемога Дніпра, який продовжує очолювати першість. Хотілося б поздравити команду Дніпро з очередною побідою. Що можу сказати по ігрі? Побіда заслужена. Ми не готові грати на таких скоростях, оказались просто. Установка була максимально швидко грати, грати від защити. При том, что мы сделали атак гораздо больше, чем мы делаем в среднем за игру, согласно статистике, мы по-прежнему сделали то количество потерь, которые мы опять же делаем, согласно статистике, даже больше. Миколаїв перервав двоматчеву переможну серію і залишився на четвертій позиції. Вже завтра колектив Володимира Поляха спробує надолужити втрачене в грі проти передостанньої команди чемпіонату – Харківського політехніка. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини сьогоднішнього дня, якими ми хотіли з вами поділитися. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіше, що відбувається в місті і в області, а ми намагаємося першими вам про це розповісти. Лишайтеся з нами надалі та гарного продовження вихідних.